Днями в Ізмаїльській картинній галереї відкрилася регіональна виставка живопису, графіки та декоративно-прикладного мистецтва «Магія Різдва». Сьогодні ми відкриваємо потрясаючу, унікальну виставку, яка називається «Магія Рождества». Чому вона так унікальна? Та тому що це третя виставка в течение 3 років. Я вам чесно хочу сказати, що є ініціатори цього проєкту. На мій взгляд, це вже проєкт. Проєкт общення, проєкт ожидання і празднування самих ожидаємих праздників, які существують вообще для всіх. Цього року в експозиції взяли участь 26 художників. Це майстри Ізмаїлу, Арцизи, Кілії та Рені. Серед них Володимир Дудник, Тетяна Соколова, Олександр Кара, Олена Січова і багато інших. Вже хватили і Арциз, і Кілію, і Рені. Тому що сам проєкт «Рождественські посиділки», як там, встречі, він починався в Арбат-галереї на Гагаріна. І збирались художники, збирались їх друзі. І получалось так, что где-то замкнутое такое было общение. У залах галереї розмістили 31 художню, 4 графічні і 15 робіт декоративно-прикладної творчості в техніці вишивка, випалювання і текстиль. Реалістичні та символічні на цьому різдвяному вернісажі вони висловлюють щиру любов художників до рідного краю, до його людей і традицій. Здесь гімн нашої Бессарабії, цим степям, этой мудрости национальной, которая так характерна для нашего края многонационального. И я хочу вам сказать, что действительно, когда заходишь в зал, ты чувствуешь, как эти художники передают свои чувства, любовь, восторг, переживания, влюбленность в наш край, прекрасный край, музыкальный, чудесный край. Знаете, я хочу вам сказать, великий Рерих говорил, живите красотой, дарите красоту, творите красоту. У святковій концертній програмі взяли участь талановиті ізмільчани – Ася Сара, Олександр Попов, Сергій Денисов, Назар Мінчев, Єва Соловко, жіночий вокальний ансамбль «Мелодія Дунаю». Завершився вечір аукціоном, на якому можна було придбати вподобану картину і отримати її із рук автора з дарчим написом. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ.